Ого. Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Україна планує змінити стратегію деокупації Криму. Це заява секретаря Ради нацбезпеки та оборони України. Щоправда, у чому полягає ця зміна, пан Данілов не пояснив. Сказав лише, потрібно змінити пріоритети. Зараз будемо розбиратись. Безпосередньо секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов з нами на прямому зв'язку. Олексію Мячеславовичу, найші вітання вам. Вітаю. А можете розкрити карти, що буде змінено у стратегії деокупації Криму? Справа в тому, що я хочу звернути увагу, в 21-му році, 24 березня, вийшов указ президента України Володимира Олександровича Зеленського, номер 117, про стратегію деокупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Там, де ми вперше, от починаючи з 2014 року, відпрацювали всі моменти. І первинна пропозиція була вирішувати це питання політико-дипломатичним шляхом. Так записано в нормативно-правових документах, які діють на сьогоднішній день. З урахуванням тих обставин, які на сьогоднішній день відбуваються на території нашої країни. Ми маємо обов'язково розглянути цю стратегію, внести в неї відповідні зміни, проголосувати на засіданні Ради нацбезпеки і оборони за ці зміни. І президент має видати або новий указ з цього приводу, або внести зміни в ту стратегію, яку приймалася. Нічого тут конспірологічного немає. Ми працюємо з відповідними документами, щоб вони відповідали інтересам нашої країни і відповідали інтересам от громадян нашої великої держави. Пане Олексію, от зараз записали партизани Криму відеозвернення нове. Повідомляє вони про те, що готові до деокупації Криму і чекають на Збройні Сили України. Там, напевно, у ФСБ підграє, як каже мій колега Микита, там же ж зараз влаштують повністю перевірки і перевернуть абсолютно все в Криму. Що ще там не перевернули? Дивіться, справа в тому, що ФСБ може там гопки стояти, як їм завгодно, але майте на увазі те, що стосується питання підтримки нас як країни, наших громадян, а Крим – це територія нашої країни. І величезна кількість громадян, які на сьогоднішній день перебувають в тимчасово окупованому Криму, вони будуть допомагати, вони будуть радіти тому, що наші Збройні Сили найближчим часом будуть знаходитися на цій території, на нашій суверенній території, території нашої країни під назвою Україна. Стосовно Брянської області, Олексію Мячеславовичу, от те, що відбувалось там сьогодні, Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони, у нашому ефірі назвав внутрішніми конфліктами, яких буде ставати ще більше. Проте на питання, а де ще ці конфлікти тоді можуть виникати, внутрішні в Російській Федерації, пан Андрій не відповів. Можливо, ви відповісте, на вашу думку, де ще, окрім, як її називають, БНР, можливі подібні чи будь-які інші внутрішні конфлікти? Дивіться, з урахуванням того, що на воєнторгі дуже розвинута така мережа на території Російської Федерації, я хочу нагадати, що 4 березня буде вже 9 років славнозвісного виступу терориста Путіна відносно наявності на території цих воєнторгів. Ми будемо бачити найближчим часом дуже багато, скажімо так, розноманіття, використання продукції воєнторгів на території Російської Федерації. І побачите, що це буде вже така лавина, яку зупинити буде неможливо. Власне, коли говоримо про воєнторги, згадуємо відсилку, да, як це було у нас. Що далі буде у них? Ви бачили заяву Кадирова і певно, що бачили і слова Путіна про терористичний акт. І відсилаємо на початок, власне, становлення Росії і початку становлення Путіна, який перетворив, знаєте, як під агіткою, під лозунгом «боротьба з терористом» приховував всі кровопролитні і захопницькі війни, зокрема. Що зміниться всередині російського суспільства від того, що вони почули, що це терористичний акт? На що розраховує Путін і що насправді відбуватиметься? Всі візьмуть ружо, стануть і підуть воювати чи сховаються ще глибше?
Ну, відносно терористичних актів, тут він, я думаю, що так трошечки поспішно зробив таку заяву. Ніяких терористичних актів там не було. От є громадяни Російської Федерації, вони всім відомі, вони мають паспорти Російської Федерації, громадянство Російської Федерації, які мають право на території Російської Федерації поки що робити ті речі, які вони вважають за необхідне. От, і вони їх почали робити. Те, що стосується заяви Кадирова, те, що стосується заяви Путіна про терористичні акти, якщо, наскільки я розумію, мається на увазі. Ну, по-перше, я взагалі не розумію, про що йдеться мова з боку Кадирова відносно терористичних актів. Ну, і, відповідно, з боку терориста номер один Путіна. Тобто, це ж вони саме між собою мають з'ясовувати, хто там більшість з них терорист. От, туди ще можна декого додати, і тоді можуть проміж собою з'ясовувати стосунки. Я можу сказати, що найближчим часом воєнторг буде обов'язково знаходитися на Кавказі. От, таких воєнторгів, філій воєнторгів там буде дуже багато. От, вони будуть і в Чечні, в Ічкерії, вони будуть і в Дагестані, вони будуть і в Інгушетії, вони будуть на величезній кількості міст і районів Кавказу. От, і те, що Путін скасував, щоб ви розуміли, скасував візит десь в ті райони, майте на увазі, що це переляк від того, що там могли відбутися, скажімо так, дії, пов'язані з російськими воєнторгами. І ніяк інакше це відбуватися не може. А то, що інститут, який ви називаєте там ФСБ, то, що воно показало свою величезну спроможність і на території нашої країни, розуміємо, про що йдеться мова, і на території Брянської області, багатьох інших територій, ну, то хто їм лікарі? Скажіть, будь ласка, а стратегічні наслідки для нас від відкриття таких воєнторгів на території тих республік, які ви перерахували, які матиме і як швидко? Ну, тому, мовно кажучи, сьогоднішній день почали називати у різних пабліках днем початку громадянської війни в Росії. Тому що, як ви самі сказали, ці громадяни у Брянській області мають російські паспорти, так, і, ну, власне, їх заява теж була опублікована. Стратегічно, коли ми наслідки ці відчуємо? Ну, війна там іде вже роки. От вони просто зараз не звертали на те увагу, і вони її трошечки приховували. От, повірте, кількість бажаючих виступити за свою незалежність на території Росії, щоб це перейшло в громадянську війну на території Росії, вона величезна, тому що Росія це колоніальна країна, і вони вже не будуть тримати ці колонії, як вони тримали до цього часу. Це буде найближчим часом, ще раз наголошую, це буде за нашого життя, і розпад Росії, він є неминучий. І я вже неодноразово казав, ще раз можу звернутися, що Захід має до цього готуватися. Якщо вони вважають, що вони можуть в якийсь спосіб там вести якісь перемовини, з кимось домовлятися, розуміти, що вони можуть щось там модерувати на території Росії, це неможливо, це працює зовсім по інших законах. От, майте на увазі, що Захід має бути підготовлений до того, що Російська Федерація почне лопатись. Вона лусне, як наш переспілий херсонський кавун. І це буде найближчим часом. І почнеться це з Кавказу. Ну, такий ваш прогноз. Прогноз від наших військових, пам'ятаємо, так? Кирило Буданов каже, що найближчі 3 місяці будуть вирішальними на полях бою. І от свіжа інформація про те, що головний радник головнокомандувача Збройних сил України Віктор Назаров каже, що війна триватиме щонайменше рік. Які ваші прогнози з цього приводу? Бо так ніби 23-й має бути переможним, але готуємося до тривалої війни. Це залежить від багатьох обставин. От я можу сказати, що сьогодні відбулося засідання ставки Верховного командуючого, на якій так само, як завжди, проговорилося питання військової компоненти. Воно є у нашому на наших засіданнях в домінанті. От розуміємо, що відбувається. Я не можу зараз сказати, чи це буде місяць, чи два, чи це буде півроку, чи це буде трошки більше. Маємо на увазі, що це не все залежить від нас. Маємо розуміння, що допомога наших партнерів для нас є так само дуже важливою і ключовою в даному питанні. Зараз допомога іде. Я можу сказати, що вона збільшується. Ми не можемо порівняти з тим, що було, умовно кажучи, в березні 22-го року і березень
23-го року. Це зовсім інше відношення, зовсім інша кількість партнерів, які нам допомагають і підтримують. Ну і звісно, буде залежати від наших збройних сил, від наших хлопців і дівчат, які боронять нашу країну. Я точно знаю, що вони ні в якому разі нас не підведуть, і все буде добре. От питання тільки часу. В російському Госдумівському комітеті з оборони черговий виток закликів. Я навіть процитую, абсолютно точно закінчувати спеціальну військову операцію і починати справжню війну. Війну війною називаємо ми, війну війною називають наші міжнародні партнери від того, що в Росії війну почнуть називати війною. Щось зміниться чи ні? Це от, ну, я не знаю, пустий звук, який просто пролунав з боку російської Госдуми і не більше. Це виключно для внутрішнього користування. От вони ж як перелякані, як завжди, вони ж брешуть. От вони вигадали собі так званий нацизм на території нашої країни, багато іншого. Потім вони вигадали, що це має називатися не війна, яка розпочалася фактично давно. От вони якось там по на власний розсуд вирішили, що це там якась спеціальна військова операція. Дивіться, це люди, які, ну, вони, я навіть не знаю, які слова зараз підібрати для того, щоб охарактеризувати те, що в них там відбувається, особливо в головах. От те, що це війна, воно було зрозуміло всім, от на всьому, на всій планеті. От це, що для росіян це якась операція. Ну, дивіться, операцію можна у лікаря робити або їм на голові для того, щоб може мозок хтось кудись добавить. Тому що війна почалася, вона йде, вона триває. Вона почалася в лютому 2014 року. А зараз максимально активна фаза цієї війни. Я не дарма сказав за 4 березня, коли він сидів і брехав, що дивіться, це не наші люди. От зброю ви можете взяти в воєнторгах, форму ви можете взяти в воєнторгах. Оці воєнторги зараз будуть повертатися от на Росію. Їх там буде дуже багато, філіалів вже зроблено, повірте, от величезна кількість. Пане Олексію, власне, кажуть, що росіянин середньостатистичний відчує цю війну на собі. Звісно, ми не говоримо тих, хто частково повернувся або повернувся в пакетах, або не повернеться ніколи, про ці родини, ну, більшою мірою, тоді, коли все ж таки з холодильником стане складніше. І за прогнозами аналітиків, оце складніше, воно станеться червень-липень цього року, якщо, звісно, не знайдуть можливості обходити санкції, зокрема, з енергоносіями. Як вам виглядає, що зараз буде Росія робити, щоб обійти ці санкції, і на що спроможеться той росіянин, у якого стане проблемним холодильник, напівпорожнім або порожнім геть? Ну, я хочу зауважити, що спочатку росіяни мають мати той холодильник. Ви знаєте, що там величезна кількість сімей, взагалі не знають, що таке холодильник, що таке унітаз, що таке там пральна машина або якийсь інший прилад. І коли ми так наголосно кажемо, що росіяни холодильник, ще раз наголошую, що їм треба це ще дивитися, аби об'єдку робити, от що таке холодильник. От те, що ви зараз кажете відносно того, наскільки буде життя змінюється росіян, я можу сказати, воно вже змінюється. Вже того привичного, як було у пересічного росіянина, життя в них вже немає. Вони це з кожним днем починають все більше і більше на себе, скажімо так, от відмічати. От і повірте, нам та байдуже, коли цей час прийде. От нам головне зробити свою справу, прибрати цю мерзоту з території нашої країни. А те, що вони там все життя як були, так і будуть лишатися. От, ну, дивіться, нам про себе треба думати. А що нам про них думати? В них ніякої перспективи от для розвитку країни, для якихось там речей пов'язаних з цивілізацією, немає. І відповідь дуже проста: це Азія. Але Азія, вона ж так само різна. От навіть фільми є «Різна Азія». Є Азія, яка розвивається, є Азія, яка є демократична. А це от Азія в такому вигляді, який ми звикли з вами розуміти, що все відстала азіатська країна. Це і є Росія. Стосовно Азії, стосовно санкцій і ще одного моменту. От є такі фірми-прокладки, які допомагають там мінімізовувати оподаткування і так далі. А є країна-прокладка? Республіка Білорусь, маю на увазі, яку Російська Федерація, зокрема, теж і до цього використовували для обходу певних санкцій. І тут на днях Лукашенко полетів до Пекіну, де зустрівся з Сі Цзіньпіном. І вони там підписали 16 чи 19 угод різного характеру.
Як нам унеможливлювати тут спроможність Росії обходити санкції за допомогою Білорусі і Китаю? Давайте не будемо не для себе робити висновки, що Лукашенко робить щось для Росії. Він перш за все робить для Білорусі, він робить для себе. Ніяких преференцій Білорусі не буде надавати Російській Федерації. Майте це на увазі. Це такий зараз, скажімо так, іде така хвиля, що нібито там Китай через Білорусі щось росіянам збирається постачати. Це просто неможливо. Неможливо з деяких причин. І з причини в тому, що в світі ви нічого приховати не можете. Якщо світ цивілізований, який на сьогоднішній день ввів санкції відносно Російської Федерації, відносно Білорусі, дізнається, що в такий спосіб Росія хоче отримати те, на що введено санкції, повірте, китайські компанії відразу вже будуть підпадати під санкції. А я вам точно сказав, великого бажання у них немає, тому що ринок, який вони мають на території Європи, ринок, який вони мають в Сполучених Штатах, в інших розвинутих країнах, він набагато більший, ніж ринок, який може запропонувати чи то Білорусія, чи то Російська Федерація. Це така, знаєте, зараз іде така хвиля, ще раз наголошу. Російська Федерація може допомагати Еритрея. Виберіть список країн, які проголосували проти нашої резолюції, там 141 країна, 193, які входять в ООН, 141 проголосувала за нашу країну, 7 проголосувала за Російську Федерацію. Ви можете взяти всі 7 країн і подивитися, хто може їм дійсно допомагати. І ви там не побачите ані Китая, ані Індії. Там немає країн, які дійсно на щось спроможні в сучасному світі. Там є Еритрея. Якщо хтось знає, що це за країна, то можете розуміти, чим вона може допомагати Росії. Там є Сирія, ще одна, скажімо, країна, яка може допомагати Російській Федерації. Кого там ще назвати? Там їх там 7 країн спільно з Росією. Пане Олексію, якщо говорити про те, що Рада нацбезпеки та оборони буде змінювати стратегію деокупації Криму, що з Донбасом, чи змінюватиметься стратегія деокупації тут і з тими територіями, які захопили спочатку минулого року? Тут стратегії у нас не було, ми не приймали таку стратегію, ми приймали стратегію з урахуванням того, що в 2014 році керівництво на той час країни перелякалося і вони не стали на захист своєї країни, як і мали би стати, видати відповідні накази, оголосити військовий стан або військове положення в країні і діяти відповідно з нашими законами і конституціями. Тому це було окремо те, що стосується Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, те, що стосується Донецької, Луганської області. У нас стратегія доволі проста. Я думаю, така ж стратегія буде і по Криму. Це звільнення військовим шляхом всіх наших територій. Якщо не буде до того часу, як вони кажуть, доброї волі, і щоб вони по доброї волі звідси тихесенько відправились до себе додому. Якщо це не буде, ми їх будемо відправляти звідси в відповідний спосіб. Те, що зараз росіяни кажуть, що Україна, я зацитую зараз, Україна випрошує від нас жестів доброї волі так само, як тоді, коли ми були під Києвом. Це означає коли? Дивіться, ви ж оці їх жарти, добра воля, таке інше. Країна, яка прийшла вбивати нас, вбивати наших дітей, наших жінок, нищити нас як націю. Тому ці добрі волі, вони ж відбуваються тільки під тиском наших військових і під тиском тих дій, які діють наші громадяни. Я хочу, щоб ми з вами це мали на увазі. І добра воля, вона була в такий спосіб відпрацьована, що спочатку відпрацьовували Збройні Сили, всі, весь сектор безпеки і оборони, а потім була добра воля. Їм треба, може, зараз заздалегідь трошки подумати, щоб все до того не доводити, щоб скорше звідси відправити, щоб не було так, як ми сьогодні на ставки дивилися втрати Російської Федерації, безпосередньо те, що стосується Бахмута. Це просто, дивіться, я не знаю, чи є там ще, скажімо так, місто в Балках, для того, щоб вони там їх складали, ці свої трупи вагнерівців і інших, тих, які там насуваються на ту територію. Да, там складно, да, там важко, але майте на увазі, що наші хлопці і дівчата кожного дня їх там сотнями відправляють туди, куди вони, скажімо так, мають відправлятися з врахуванням того, що вони сюди вдерлися нас вбивати. Зараз ми їх вбиваємо.
І оцей, скажімо так, перерахунок, який на сьогоднішній день є, він 1-7 на нашу користь, от саме зараз там, на тому напрямку. Дякуємо. Олексій Данілов був із нами, секретар Ради нацбезпеки та оборони України. Спасибі.